Всім привіт, друзі! Сьогодні між собою зустрічаються Легіон та Virgin. Ось такі команди. Virgin в салатовій, вибачаюсь, Легіон в салатовій формі. Virgin в традиційніших для них білих кольорах. І по збору команди чудово укомплектовані. Є велика кількість замін, ну відносно велика. Більше ніж достатньо, я думаю, буде. В турнірній таблиці Virgin йде на третьому місці в золотій лізі. Має 18 очок, а от Легіон 15 очок має і посідає шосту сходинку. В принципі, невелика різниця, відрив всього у 3 очка для Легіона. Тому ось так, сьогодні будуть салатові пробувати нас догнати своїх суперників. Ну що ж, дійсно буде важка гра для обох команд, але бажаємо командам успіху і дуже цікаво, як все ж закінчиться ця гра. Розпочинають одразу легіонівці, стараються вона швидко перейти до атаки, але пресингують Virgin і не дають зробити задумане для легіону. Захарченко з м'ячем. Назад відпасовує знову. Захарченко поміж ніг прокидає. І фолить проти Віталія Зайцева. Штрафний удар для Легіону. Микита Шульга буде виконувати цей штрафний. Ось такий от удар-простріл, в надії, що хтось зачепиться. І справді, партнери зачепились за м'яч, але ворота вразити ніхто не зміг. Ну так, і м'яч переходить все ж до Virgin. Віталій Зайцев із м'ячем, але заблоковано його удар, і тепер ще один аут для білих. Усик відпасовує назад на Олега. А от непорозуміння між Віталієм Зайцевим і Петрокушиним Олегом. Спроба гри в стінку. Безуспішно. Тут порушення. Порушення правил, фол. Знову фолять Virgin. Вже на їх рахунку 2 голи за 2 хвилини фактично. Ну, отже, буде сьогодні така силова боротьба і потрібно дуже обережно грати, тому що 6 фолів, як ми знаємо, і далі буде вже пробиватися без кілометрової. Зайцев не зумів там пройти двох суперників. Захарченко спокійно, назад на Шульгу. Микита знову на Захарченка. Так, повертає м'яч Захарченко, той шукає кому із партнерів по команді віддати, але все ж переходить м'яч до тринадцятки. Це зараз непоганий такий дальній удар в простріл, але не виходить він. І м'яч покидає межі поля і будуть виконувати від дворів. Пас на Зайцева. Не поспішають таке враження Virgin, якось вони дуже спокійно розігрують м'яч у середині поля між собою. Данило Усик лінійну передачу на Віталія Зайцева. Тут непогано Данило зараз забігав, виходив один на один він зараз з своїм суперником, із голкіпером Легіону, але не вийшло зараз Усику забити в цьому моменті, тому лише небезпечний момент для Virgin, а м'яч переходить до Легіону. І закидання туди на Шульгу, в дотик Микита б'є непогано, Дейрабеков перед собою відбиває. Дядик, знову Шульга, не проходить цей пас, тим не менш м'яч у Легіона. Дейрабеков забирає. Усик віддає на Петрушанського Олега, той вперед, але тут м'яч вже не знаходить його партнера по команді. Швидко хотіли легіонівці перейти до контратаки, але тут уже грамотно відпрацьовують у захисті білі і переводять гру до ауту. Ну що ж, відбувається вкидання, Шульгає з м'ячем, віддає він на Дядика, той в дотик пробивав, але знову не точно. Тим часом відбуваються заміни у нас у
Вьоржена і продовжується гра. На поле бачимо, вийшов Слуцький Богдан та Михайло Рибачук. І вже Вьоржен комбінують, заволоділи м'ячем. Непогано, прострільний пас, неточний від Ласюка. Кирило бореться і здобуває кутовий. До кінця зараз Кирило в цьому моменті зіграв і дійсно корнер для своєї команди все ж виборов. А зараз Усик нас в дотик також пробивав, але знову прямо в руки голкіперу. Ну що, тепер уже кутовий будуть виконувати легіонівці. І побачимо, наскільки небезпечним він буде для суперника. Цядик із м'ячем. Ярешко бореться проти Слуцького. І Богдан виходить з цієї боротьби з м'ячем, залишаючись. Остапик Андрій на Рибачука. Той далі по флангу, все ж таки зберігає м'яч Слуцький. Комбінують зараз Вьоржен. Демонструють контроль м'яча. Ну так, але ми бачимо, що і легіонівці вже повністю повернулись до захисту і щось створити біля їхніх воріт, в принципі, дуже важко. А тут легіонівці хотіли перейти до швидкої контратаки, але Михайлу Рибачуку все ж вдалося зберегти м'яч для своєї команди. І тут же він робить неправильну, неточну передачу і м'яч переходить до жовтих. Рибачук, хороша передача за задумкою, отримує її Остапик Андрій. Непогано. Все, Вьоржен з м'ячем все ж таки залишається. Ну, але ось, на щастя для них, ці відскоки на користь їх залишаються. М'яч до них все ж таки повертається, навіть після помилок. Андрій Остапик п'яткою підпасував на третій номер, а тут уже Кирило Власюк не справився із своєю знову таки точністю і подарував м'яч супернику. Дядики з м'ячем. Відпасовує він. Праворуч. Тут непогане таке може бути закидання, але Слуцький дуже грамотно бореться проти свого опонента і виборює м'яч для Вьоржена. Розігрує м'яч Богдан. Тут непогано дядик грає у відборі, вчасно вставляє ногу. І заробляє аут. Розстріл Дайрабеко. О, тут непорозуміння. Невеличке. Під удар. Пробиває Шульга. Кутовий заробляє. Ну, ще один небезпечний корнер для легіону. І потрібно щось вигадувати їм цікаве, щоб здивувати свого суперника. Пробував зараз в дотик десятка, але знову таки нічого йому не вдалося створити і витиснути з цього моменту. Розігрують одразу штрафний у нас Вьоржен і стараються переходити до потенційної атаки для своєї команди. Андрій Остапик із м'ячем. Проходив гравців легіону і заробляє він штрафний для своєї команди. Бачимо, що Віталій Зайцев повертається на поле і він же ж буде виконувати цей штрафний. Зрівнялися вже за фолами обидві команди, по два їх мають. В принципі, невелика кількість, але якщо так далі будуть розвиватись події, то може хтось і на заробляти на пенальті. Під удар зараз було Андрія Остапова, але той пробив неточно. Тим не менше, Вьоржен знову повертають м'яч для своєї команди. П'ятий номер, як це зараз вдало пробивав у дальній угол, але Віталію Зайцеву не вдалося знову ж таки забити м'яч для Вьоржену, тому рахунок залишається 0-0. Дядик нікуди не поспішає. Все чекає і помиляється як наслідок, але тут же Зайцев м'яч йому повертає. О, тримайте. Шиманський бореться. Холять проти нього.
Ну що ж, розігрують штрафні у нас гравці у білій формі, і Данило Усов повертається на поле. Зайцев. Віталій відпасовує на Шиманського, Ігор. Вперед. Знову Віталій. Падає в боротьбі. Все чисто. І Ігор Зайцев з м'ячем відпасовує на Захарченка. Роман прибирає. Знову на Ігоря. І ударом. Атака завершилась. Ударом нескладним для Дайребекова. Так, на місці зараз був Дайребеков. І нічого важкого у цьому моменті для нього не було. Пробував Олег Петро Кушин. Олег заробив кутовий в цій ситуації. Ну що ж, ще один потенційний шанс для Вьоржину. Астахов. Артур мчить вперед. 2-1 зараз грають легіонівці. І зараз прострілювала десятка, але не було кому все ж добити у цьому моменті. І забити м'яч у ворота. Ну що ж, Усик зберігає м'яч для своєї команди, бореться він проти Дзятика і тим не менше аут. Виконують легіонівці аут, Шульга відпасовує і дуже неточно зараз він грає у цій ситуації. І тут знову ж таки боротьба. І аут Virgin виконує в хорошій відстані до воріт суперника. Непогано. Зайцев бореться. Поміж ніг прокидає. І це просто шедевр на короткій відстані. На короткій відстані розбирається Віталій Зайцев. Там апеляції з боку гравців легіону. Мовляв, порушення правил було. Але ні. Там все було чисто зіграно. І Зайцев просто шедеврально розібрався з захистом і з голкіпером легіону. 1-0. Ну що ж, виходять це ж легіонівці вперед і побачимо, як далі будуть розвиватись події у сьогоднішній грі. Ігор Зайцев. Точна передача вперед на Захарченка. Роман на Шульгу. Гол. Забиває Микита Шульга з передачі Захарченка Романа. Ну що ж, зрівнюється рахунок у сьогоднішній грі. 1-1, дійсно. Недовго Вьоржин вели в рахунку. Все ж таки легіонівці показали, що ми теж можемо забивати і не хочемо вас дуже далеко відпускати від нас. І ось на таку індивідуальну дію Віталія Зайцева зелені відповіли своїми командними діями, хорошим розіграшем, після якого було реалізовано цілком логічний гол Микитою Шульгою. Ось так. Продовжуємо все заново. 1-1. Усик. Блокує удар Данила. І тут вже голкіпер вступає в гру і знову ж таки виручає свою команду. Хотіли швидко легіонівці перейти до атаки, але не вдалося зберегти зараз м'яч, тому він залишається у Вьоржині. Таким черпачком зараз грають гравці в білій формі і втрачають вони м'яч. І що ж, будуть розганяти контратаку легіонівці. Далі ударить шлюки, але бракує йому зараз точності в цьому моменті, тому лише від воріт. Усик закидає вперед прямо в руки Мамзенку. Антону Єрешко в центр. На Захарченка той знову намагався віддати гольовий асист на Шульгу, як і минулого разу зробив це Роман. Але цього разу не вийшло в нього відпасувати на Романа, котрий тоді забив дуже красивий гол. Вьоржин з м'ячем, Усик на Остапика. Аут, передачу Андрія перехоплюють. Це Микита Шульга. І одразу бачимо, що двоє гравців грають проти Микити. І зараз дуже вдало Данило переходив до контратаки, але знову його дії заблоковано. Але вдається йому все ж зберегти м'яч для Вьоржина. І бачимо, що повністю всією командою легіонівці повертаються до захисту.
не можуть поки що нічого створити Virgin у штрафному майданчику легіонівців. Тим не менш, бачимо, що тайм-аут беруть у нас гравці команди Легіон і побачимо, чи це більш технічний чи тайм-аут, чи просто потрібно гравцям Легіону відпочити і набратися сил, щоб дограти перший тайм. Що ж, грати залишилось командам ще 6 хвилин, тому рахунок може змінитись навіть під завісу першого тайму. Таке враження, що радяться між собою гравці команди Легіон, що ще б створити у штрафному майданчику Вьоржина, як би їм здивувати гравців у білій формі. І побачимо, до чого все ж вони дійшли і чи вдасться їм щось створити і змінити рахунок у сьогоднішній грі. Повертаються команди у нас на поле і продовжується перший тайм. Сугана Астахова, Артур назад відпасовує. І неточною дією відзначається Микита. Тайробек уводить на Остапика. Андрій обігрався Слуцьким. І знову неточна дія від Остапика. Тепер вже аут для легіонів. Це вони між собою розіграють цей м'яч, але тут його втрачають. І тепер вже Андрій Остапик із м'яча. Рибачук. Хотів він віддавати на Слуцьку, але побачив, що його там криють гравці у жовтій формі, тому віддав на дев'ятку. Повертають Рибачуку м'яч, той непогану лінійну передачу на Власюка, а Латвій не встигав трошечки на м'яч. Не вдалося йому зараз щось створити у цьому моменті. Астахов розіграє аут із Шульгою, Микита показав, мовляв, буду бити, але ні, відпасував назад. Тут Ярешко ледь не втратив. Ще один аут, Астахов виконує, втрата м'яча від Легіону. І Рибачук відразу ж у відповідь подарував м'яч супернику. Зараз з обох сторін помилки, і Остапик в атаці теж втрачає. Дзядик, Ярешко, знову Дзядик. Хотів швидко розпочати атаку для Легіону Дзядик, але якось не погодився з ним його партнер по команді і якось пригальмував атаку для Легіону. Тим не менше, вдається їм все ж зберегти м'яч для своєї команди, але тут дев'ятка тут як тут у нас вимальовується, і Андрій Остапик все ж виборює м'яч для Вьоржин. Рибачук прямо на Слуцьку, але той не встигає на м'ячі. Показує арбітр, що все ж таки тут корнер у цій ситуації буде виконувати у нас Вьоржин, і Слуцький бере на себе цю відповідальність для нового моменту. Швидко розіграли з Андрієм. Знову Богдан лівою. Ну, лівою не так гарно виходить бити у нього, як він це робить правою ногою. І арбітр показує, що ще один штрафний для Вьоржина. Тепер уже Рибачук. Розіграє він Слуцьким, а той пробиває в дотик і дуже неточно, тому без проблем для голкіпера. Ігор Зайцев, неточний пас від нього, Слуцький з м'яча. Назад Богдан відпасував. Остапик. Андрій продемонстрував нам швидкість, хороший ривок здійснив, але там відразу двоє його накрили і не дали далі якось пройти по флангу. Ось знову помилка, Шульга. Микита просто Рибачука обходить, на замасі прибирає Слуцького і кутовий. Ну, тут уже Дайропаков виручає свою команду і дійсно переводить гру до кутового.
Остапик, Андрій перехоплює м'яч. Пішов в обіграш, не треба цього робити. Ігор Зайцев на шульгу. Той теж втрачає. І не вдається Зайцеву все ж зачепитись за цей м'яч, тому від воріт кидає у нас Артем Дейрабеко. Тим часом відбувають у нас заміни у білих і намагаються вони підсилити свою гру. Віталій Зайцев із м'яча. Блокують його удар і тут уже Дейрабеко вибігає всередину поля, щоб допомогти своїй команді грамотно діяти у атаці. Слуцький. Відпасовує на Рибачука, той непогано таку діагональку. І зараз цікаво задумав у нас Зайцев, але не вдалося знову щось створити у цьому моменті, тому знову ж таки відберіг кидає голкіпер Легіону. Борються зараз проти Зайцева, але він виходить все ж у цій ситуації перемогою. Як йому зараз потрібно було забивати Легіону у цій ситуації, але виручає свою команду Дейрабекові. Робить сейф. Шиманський. Думаю, куди ж його віддати вперед. Вирішує. Непогано. Зайцев. Ух. З лівої то як приклався туди в дальню дев'ятку. Цілив. Знову дальнє вкидання, прямо Дейрабекову в руки. І тепер уже по правому фланзі хочуть розіграти нову атаку для своєї команди Virgin. Діагональка на п'ятірку, тут уже Зайцев пасовує далі. Вже повністю в чотирьох вони перейшли до нападу і заробляють протоки для своєї команди. Петро Кушин! Блокується удар Олега. Знову Олег із м'ячем, але 3 секунди командам у першому таймі і вже зрозуміло, що рахунок 1-1 і ми йдемо на перерву.